Загалом масштабну роботу з молодими людьми, допомагаючи їм із працевлаштуванням, у бібліотеці почали в травні місяці. Тоді в храмі книг святкували відкриття безкоштовного інформаційно-консультативного центру. Центр став результатом плідної співпраці бібліотеки та молодіжного об'єднання «Відкриті двері». На сьогоднішній день вже близько 600 людей мали змогу попрацювати саме в цьому інформаційному центрі. Завітавши цього разу до бібліотеки, ми дізналися, що у центру з'явилося своє приміщення. Працює воно щоденно, тож ласкаво просимо бажаючих знайти роботу. Що ж до заходу, який відбувся в бібліотеці 16 червня, то це був ярмарок вакансій. Безліч пропозицій, безліч можливостей. Проводиться він в рамках проєкту «Інформаційно-консультативний центр з питань працевлаштування як засіб вирішення конкурентоспроможності молоді на ринку праці Кіровоградщини». В ролі організаторів зустрічі студентів та потенційних роботодавців виступила громадська організація «Кіровоградське телевізійне інформаційно-молодіжне об'єднання «Відкриті двері». Підтримала цю ідею антикризова гуманітарна програма Міжнародного фонду «Відродження». Ми по максимуму приділимо всім конкретно увагу. Молодь тут навчиться, як саме потрібно шукати роботу, як саме звертатись до роботодавця, як саме, стане більш комфортною, більш обізнаною в процесі працевлаштування. В рамках ярмарку вакансій молодь, що завітала на захід, в індивідуальному порядку спілкувалися з потенційними роботодавцями. А на зустріч прибули представники близько 20 підприємств та компаній, що мають вільні вакансії для працевлаштування молоді. Зустріч тривала кілька годин, тож молоді люди мали можливість отримати відповіді на усі свої запитання. Щодо загальної інформації від роботодавців, то своїм можливим майбутнім співробітникам вони розповіли про вимоги до працівників та документи, що потрібні для працевлаштування. Я прийшла сьогодні на цю ярмарку і мене заінтересувало таке підприємство, як заправочна станція «Волга». От я взяла анкету і хочу її заповнити, буду рада, якщо попаду на цю роботу. Я завідувач практики Інституту України. Значить, я прийшов в зв'язку з тим, що у нас на даний час випускається студент. І значна кількість вже працевлаштована, а значна кількість ще ні. І тут є роботодавці, які дійсно зацікавили мене, як завідувача практики, для того, щоб студенти пішли подивилися, чим займається це підприємство, і щоб подальшому отримати роботу. Долучились до ярмарку вакансій представники обласного та міськрайонного центрів зайнятості. Вони представили молоді перелік вакансій, що існує в базі служби зайнятості. Та запросили усіх бажаючих завітати на фахові консультації. Безумовно, що заходи на зразок цього ярмарку та наступний захід покликаний допомогти молоді з вирішенням проблем працевлаштування, заплановане на 1 липня. Сподіваємося, що цей проєкт дасть змогу дуже багато молоді знайти собі роботу.